відновлення соціальних прав чорнобильців – це те, що дає нам віру і впевненість у тому, що ми робимо. І тому ми досягнули результату. Перший крок, не останній, зрозуміло. Але ми до цього кроку, ви всі знаєте, йшли більше року. Тому що більше року зареєстрований тому закон, його спеціально, незважаючи на те, що Яків мені щотижня смс-ки писав від імені чорнобильців і просив, щоб ми, я читав ваші смс-ки, і просив, щоб ми наполягали, от ми добивалися і досягнули. Це перший крок, важливий крок, включення до порядку денного, далі розгляд і прийняття цього закону. Я вам обіцяю, наша команда, радикальна партія, що ми зробимо все, щоб парламент прийняв це рішення. І ви побачили, що ми здатні досягати рішення, навіть якщо у нас 20 депутатів в парламенті. Що мені треба від вас? Підтримка по всій країні. Щоб ми по всім людям розказали, щоб ви допомагали і підтримували. Тому що ми всередині парламенту, ви за стінами парламенту, а НАТО то й в парламенті. Проведемо от людей, які голодують. Виведемо на трибуну, щоб ті, хто не голодують, а їдять за ваш рахунок, щоб вони побачили вас і ваші вимоги. Хлопці, дівчата, шановні героїчні чоловіки і жінки, дякую за ваш подвиг 32 роки тому. Сьогодні наше завдання – віддячити вам. Слава Україні! Молодці! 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 Молодці!